Зараз до ефіру долучається речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Пане Валерію, добрий день. Добрий день, пані Яно. Напередодні ви повідомляли про те, що йдуть тяжкі бої за Старомайорське на Донеччині. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні там відбувається і загалом про ситуацію на Таврійському напрямку. Треба говорити про те, що відбувається важка робота, якщо брати напрямок Новосілка-Урожайне, то тут активно і гаряче ворог застосовує безпілотники. Наприклад, сьогодні вночі була атака дроном камікадзе типу «Лансе», і згадана вісь Велика Новосілка-Старомайорське, тут наші ударні підрозділи мають значний об'єм роботи щодо наступальних дій і заходів, пов'язаних з ними, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого враження, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Село Старомайорське – це передусім населений пункт, який височіє над пересічною місцевістю. Тут є річка Мокрі Яли, тобто важлива панівна точка для вогневого контролю. Російські окупанти підтягли сюди резерви, але програють вогневий контроль. Наші ударні підрозділи тут домінують. Це такий тривалий процес, власне, вектор просування вже не складає ні для кого секретів на Бердянському напрямку. І наразі ми докладаємо зусиль і здійснюємо маневри на тлі тотального мінування та просуваємось вперед. Ось така інформація саме по тому, що вас насамперед цікавить. І загалом триває наступальна операція Сил оборони угруповання «Таврія» на Мелітопольському та Бердянському напрямках. От, треба робити акцент також на Мелітопольському напрямку. Констатуємо, що є просування ударних підрозділів наших частин більше 1 кілометра уздовж лінії фронту. Противник продовжує зосереджувати свої основні зусилля на утриманні ротних опорних пунктів. Це для нас важливо. Ворог концентрує значні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Щодо ведення оборони, то на Авдіївському напрямку противник продовжує штурмові дії із завданням оволодіти рубежами. Олександрівка, Мар'їнка. Тут використовуються штурмові загони «Шторм». Приміром, вночі було 3 бойових зіткнення. Це з останнього, якщо говорити. Також на Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на рубежах Мар'їнки та Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад 10 прилеглих населених пунктів, серед них і Новомихайлівка та Максимільянівка Донецької області. У районах Рівнополя на Донеччині та Новодарівки на Запоріжжі противник здійснив невдалі спроби відновлення втраченого положення, завдав авіаційних ударів біля Великої Новосілки, Макарівки та Рівнополя, здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема постраждали Новомихайлівка, Вугледар, Золота Нива та Шахтарське Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаударів у районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова та П'ятихаток. Загалом протягом минулої доби ворог 21 раз атакував наші позиції та здійснив 575 обстрілів. Артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1573 вогневих завдань. Це дуже важлива цифра. Разом з тим продовжуємо знищувати потенціал ворога. От саме в цьому контексті важлива ця цифра. Руйнуємо фортифікаційні та оборонні споруди. Придушуємо висування живої сили і вогневих засобів. Знищуємо пункти управління, засоби протиповітряної та протиракетної оборони противника. За минулу добу втрати ворога вбитими і пораненими склали безповоротні 89 окупантів, санітарні 155 окупантів. Знищено 35 одиниць озброєння та військової техніки противника. Пане Валерію, наскільки ми розуміємо, один з ключових викликів на півдні для наших оборонців – це мінні поля, які росіяни просто ледь не в багато шарів там вклали. Що потрібно, яка техніка, можливо, потрібна для того, аби проходити їх з мінімальною кількістю людських жертв? Потрібно набратися терпіння і не поспішати однозначно. Ви знаєте, той, хто поспішає перед сапером, той наривається на великі проблеми. Є така військова
мудрість, і це в певній інтерпретації, вона звучить трошки по-іншому, але от ми повинні на це зважати. Так, у нас дуже важка робота, тому що долати мінні загородження, мінні поля, це насамперед вимагає великої витримки, от, і те, що важка техніка броньована стає об'єктом посиленої уваги російських окупаційних військ, мається на увазі та, що задіяна в розмінуванні. Але ось недавно я розповідав про, наприклад, броньовані хамві, які беруть участь у таких розмінуваннях доволі ефективно. При нагоді можна зайти на офіційну сторінку у Фейсбук угруповання «Таврій» та подивитись там розгорнутий сюжет на цю тему. От, ви знаєте, що важливо акцентувати? Це техніки, так? Так, так. Що ми знаємо, як з цією проблемою боротися, і немає такої оборони, яка би не була проривною. Рано чи пізно, завдяки маневрам, ми прорвемо цю глибоко ешеловану оборону, де домінанта мінні поля і мінні загородження. От, і коли буде зроблено цю важку роботу, то ми з радістю і з деталізацією все повідомимо, розповімо про наших героїв. От знаєте, нещодавно Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, відзначив поіменно наших воїнів, зокрема і солдата Олександра Левченка, командира Бредлі із 47-ї бригади, і солдата Андрія Головка із легендарної 79-ї бригади. І говорив про їхні конкретні вчинки, за які дякував. І хочу сказати, що це надихає. Це теж мотивація. Така тут увага. Однозначно і приєднуюся від усієї нашої команди до подяки тим героям і героїням, які сьогодні на всіх фронтах і на Південному фронті нищать ворога і поступово просуваються для звільнення нашої країни. Дякую, що ви до нас долучилися. Це Валерій Шершень, речник Сил оборони Таврійського напрямку.